39 авіаторів склали присягу у Миколаєві. Миколаївці відзначили 1031-ю річницю хрещення Русі. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. У Миколаєві 39 авіаторів склали присягу на вірність українському народові. Це відбулось в мікрорайоні Вивенівців на території факультету підготовки офіцерів запасу Харківського національного університету повітряних сил. На плацу студенти трьох миколаївських вишів, а саме Чорноморського національного університету імені Петра Могили, Аграрного та університету кораблебудування. Навчання тривало протягом 2 років, і завершальним етапом цього навчання були навчальні збори протягом 30 діб. На базі цього факультету наші студенти, наші солдати опановували військову науку, закріплювали свої теоретичні знання, які вони отримали протягом 2 років. Вони практично підготувалися до наступної служби в Збройних силах України і в інших військових формуваннях, і в Державній прикордонній службі, і в Службі безпеки України, і в Державній службі з питань надзвичайних ситуацій, в Національній гвардії України. Після виступу командирів розпочинається присяга. Пане майор, солдатам прошу до складання військової присяги прибув. До складання військової присяги приступити. Слухаюсь. Я, Оксан Борисов Подібович, вступаю на військову службу, вірочисто присягаю. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Серед майбутніх молодших лейтенантів запасу – Назарій Лучка. Чоловік навчався в аграрному університеті, опанував військову професію, офіцер бойового управління. Розповідає, чому обрав військову кафедру у повітряних силах. Чому я обрав? Тому що мені, як і всім людям, мабуть, хочеться, щоб було чисте небо над країною. І тому наша місія, щоб зробити наше небо набагато чистіше. Чи було складним? Мабуть, було більше складним теоретично, ніж практично. Чому? Тому що на базі нашого факультету вистачає приладів, щоб проводити практику і оздоблювати свою освіту. Підтримати сина прийшов Андрій Лучка. Я розмовляв з його керівниками, з майором, з полковником. В нього є військова харизма. Це його. Курсанти навчалися за спеціальностями – офіцери бойового управління та офіцери штабів. Серед майбутніх молодших лейтенантів є дівчата. Тому що це цікаво, це мені подобається, літаки – це чудово, все, що пов'язане. Я пішла сюди і ні на хвилину не пожалкувала про це. Я вважаю, краще літаків нічого не може бути. Двигун літака – це щось неймовірне. Миколаївські студенти займались на цьому факультеті щосуботи. В цілому курс навчання поділявся на 2 основні напрямки – загальновійськова підготовка і спеціальна підготовка. Загальновійськова спрямована на становлення бійця як офіцера, командира. Спеціальна готує фахівця. По-перше, офіцер бойового управління – це людина, яка безпосередньо не приймає участі в бойових діях, але від її участі дуже багато залежить саме у льотних військах. Тобто це вуха та очі льотчиків. Я вважаю, що це дуже потрібно і є перспективи навіть у гражданському житті. Наприклад, аеропорти, будь-де у цій сфері. От сьогодні вони склали військову присягу, після цього вони будуть поданий в проєкт наказу міністра оборони, і їм буде присвоєно всім військове звання «молодший лейтенант запасу». Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. З нагоди 1031-ї річниці хрещення Русі миколаївці прийшли до пам'ятного хреста на честь 2000-річчя Різдва Христового. Ми святкуємо сьогодні і річниця народження практично Української православної церкви і нашого князя Володимира. І з цієї нагоди сьогодні відбулися великі заходи по всіх містах і обласних центрах України, дуже великі заходи у Києві. Плануємо і ми о 1-й годині. 65-річна Людмила Мерцалова щонеділі ходить до церкви. Хрещення Русі для неї символічна подія. В
це свято. Це свято дійсно, яке дає можливість нам поновити нашу історію, зрозуміти, хто ми є в цьому світі і продовжувати побудову нашої держави, щоб вона була дійсно світла, красива. Наша земля була багата, вона є багата, щоб її не руйнували, щоб її не продавали, щоб її берегли, наше повітря, нашу землю, нашу воду. І з цим в мене все пов'язане і хрещення Русі. Усього 7 миколаївців прийшли, аби відзначити 1031-ю річницю хрещення Русі. Запросили священнослужителя, але через малу кількість людей молебень відміняють. В церкві сказали так, навіть у всій Україні зранку відбулися молебни. Де ви були? Треба приходити до церкви і там молитися. Кажемо, вийти знову заради двох-трьох людей, які, ну, може, якась причина поважна людей була, що вони не могли прийти зранку. Ну, вони кажуть, зайдіть зараз, помоліться, поставте свічки. Рушають до Кафедрального собору ікони Кашпирівської Божої Матері. Поставили свічки за українську церкву та Україну. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. Від сьогодні в мікрорайоні Варварівка тимчасово буде припинене газопостачання. Таку інформацію на своєму сайті опублікувало підприємство «Миколаївгаз». Відключення пов'язане з виконанням ремонтних робіт газопроводу середнього тиску. Відновлення газопостачання буде поступово виконуватися при наявності доступу працівникам газової служби в житло кожного абонента. На цьому ранковий блок новин на ЮА Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня!